Носим шинелях с собой. Нежные речи, девичьи плечи, помню в сразе боевой. Нежные речи, девичьи плечи, помню в сразе боевой. Дальних, родных, желанных, любимых таких. Зачит пулеметчик за синий платочек, что был на плечах дорогих. Зачит пулеметчик за синий платочек, что был на плечах дорогих. Вітати всіх з наступаючим днем великої перемоги. Дякую, що підтримали нас сьогодні. Спасибі. Цікаво. Ви знаєте, що буде відбуватися? Що саме вам сподобалося? Дуже гарно співали. Дівчатка молодці, молодь на сьогодні підтримує традиції. Дякую вам. Нам дуже цікаво. Дякую. Що сподобалося? Що діти талановиті. Головна мета все ж таки вшанувати пам'ять ветеранів і віддати шану. Найперша локація вже стартувала в магазині «Грош». Це флешмоб. Дякую нашому «Зарецвіту», які нам допомогли. Вони співали там чудову пісню «Синій платочок». Зараз друга локація на площі Миру. Це танець від колектива «Жасмін». Ну, дякуємо всім колективам, які доєдналися до нас. На що гроші збираєте? На що будуть витрачені? Гроші збираємо на фотовиставку «Пам'ятати, щоб жити». І безпосередньо гроші будуть витрачені на саму організацію фотовиставку, на роздруківку фотографій, на подарунки ветеранам. Прагнемо щось робити новеньке, і всім цікаво, коли щось не так. Да? Я не була в супермаркеті, але кажуть, що люди були здивовані. Хотілося б, щоб саме молодь долучалися до чогось незвичного, нестандартного, адже в нас все через якісь кліше. Щоб відходити від цих кліше, мені самі цікаво, що зараз буде відбуватися. Я знаю просто про саму ідею, але не знаю про її наповнення. І дуже очікую побачити, що вона буде. Ну, дуже довольна, внучка дуже довольна, дуже подобався, дуже класно. Вообще клас. Понравилось. Спасибо большое за такой прекрасный флешмоб. Очень классно.
Хотіли б, щоб в нашому місті частіше якісь такі заходи проводили? Нас устраюється кожен день і кожен вихідний. Хтось з ваших діток брав участь? Брав, дочку. Як звуть? Даша. Шалима Дар'я. Стіло понравилось. Подобалось, молодці, молодці. Що саме? Ну, капелі, да? Пісня хороша, це пісня «Воєнний готов». Молодці, танцювали дівчатки, молодці, да. Thank you.